Запорізька область. Що каже офіційна влада? Ворог вкотре атакував Запоріжжя і вкотре його жертвами стали цивільні люди. За інформацією обласної військової адміністрації, вночі ворог випустив по місту понад 7 ракет С-300. Руйнувань зазнали об'єкти цивільної інфраструктури та житлові будинки. Близько 2 години ночі Запоріжжя прокинулось від масованої ворожої атаки. Одна ракета влучила в 5-поверховий будинок, що у центрі міста. Внаслідок події тут виникла пожежа. Повністю зруйновано один з прольотів. Вже понад 10 годин, не покладаючи рук, на місці працюють рятувальники. Мешканці постраждалого будинку з жахом згадують момент прильоту. А так, звісно, це печально. Я не можу говорити на камеру. Ми знали, двор у нас дуже такий хороший, добрий, чистий був двор. Ну, так от прийшла от нас освобождати Росія. Останнє вже прилетів, от те, що ви бачите. Поэтому как бы, ну, живы, спустились сами. Двери были заблокированы, стекла вылетели, в квартире куча стекол. Выбрались, кошку забрали чуть позже, что запряталась. Как-то так. Від вибухової хвилі постраждали сусідні багатоповерхівки. Там понівечило балкони та вікна, знищені поруч припарковані автівки. Ліквідоми. Ми поприбирали стекла, в хаті стекла, нам там ріжуть ОСБ, здали розміри вікон. Розруха дуже велика, дуже багато стекол. Дуже шкода тих людей, які дуже пострадали. Там немає слів, що сказати. Прямо руки, ноги трусяться і все. Жалко людей, жалко всіх, і діточок, там і взрослих. Ну, усі погибли. Ну, нема прощення. Я ж кажу, далі б мені би автомат або самоліт. Я поїхала б і Москву вигакнула, їбов. Потрапили ракети і освітні заклади. Одна з них поцілила у дитячий садок серед місця. Був страшний грохот, все посипалося. От, ми вийшли. Оце бачите під'їзд, другий, весь розсипаний. Стекло, арматура і не пройдеш. І машини, оце моя машина. Всі побиті. А ось так в результаті нічного бомбардування виглядає центр міста. Майдан, зупинка громадського транспорту, поштове відділення. Мешканці ледве стримують сльози та зазначають, поруч не було жодного військового об'єкту. Лише багато поверхівки та цивільна інфраструктура. Повне руйнування. Як така дірка у домівці, така дірка в серці. Тому що неможливо. Правда, неможливо. Коли твоє рідне місто просто руйнують, я не можу. Запоріжці зазначають, ворог цілеспрямовано гатить по мирним об'єктам, намагаючись посіяти паніку серед жителів. Однак усі зусилля загарбників марні. Українців не зламати. Вони нас хочуть запугати, але у них нічого не вийде. Ми сильні, слава Україні, все буде добре. За інформацією обласної військової адміністрації, внаслідок бомбардувань загинула одна особа. Ще 5 госпіталізовано до лікарні. На місці подій продовжують працювати відповідні служби. Тривають розбори завалів, під якими, ймовірно, залишаються люди.